Новини в ефірі «Поділля Центр». У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! Шляхом опитування парафіян свято Миколаївської церкви в селі Доброгорща Хмельницького району вирішили приєднатись до Хмельницької єпархії Православної церкви України, розповідає настоятель церкви Олександр Буланов. Каже, таке рішення прийняли через військову агресію на Сході. За його словами, до 25 грудня церква входила до складу Російської Православної церкви в Україні. Я вважаю, що це дуже важко морально і фізично, коли хтось має турбуватись про ті біди та проблеми. Але вони їх не вирішують. Залишили нас на призволяще, а ми маємо самостійно намагатись вирішити цю тяжку та пікантну ситуацію. Все вирішилось спокійно, мирно і тихо. Було всередині хвилювання про те, як це все буде відбуватись. Яка буде реакція з боку митрополита нашого Антонія? Я маю на увазі нової церкви та колишньої церкви Московського патріархату. Дякувати Богу, все було спокійно. Детальніше про ситуацію розповість моя колега Анастасія Олексюк у наступному випуску новин. Режим воєнного стану для 10 областей України припинено. Про це сьогодні повідомив президент Петро Порошенко під час засідання Ради національної безпеки та оборони. За його словами, воєнний стан не продовжено, зокрема через те, що в Україні 31 березня мають відбутись президентські вибори. За законом, режим воєнного стану забороняє проведення будь-яких виборів. Нагадаю, за введення воєнного стану на 30 діб Верховна Рада проголосувала 26 листопада. Запровадили його у 10 областях, що межують з Російською Федерацією та Придністров'ям, а також у внутрішніх водах Азово-Керченської протоки. 7 з 8 народних депутатів з Хмельниччини проголосували за введення воєнного стану. Один був відсутній на пленарному засіданні. 25 листопада російські прикордонники у Керченській протоці відкрили вогонь по українських кораблях. Три захопили. На борту було 24 моряки. Серед них шепетівчанин Сергій Цибізов. Українська влада визнає їх військовополоненими. Проблема з фінансуванням працівників фельдшерсько-акушерських пунктів Летичівської об'єднаної тергромади з'явилась при впровадженні в районі нової медичної реформи системи охорони здоров'я. Про це повідомила головний лікар Летичівського центру первинної медико-санітарної допомоги Наталія Кухарук. Подробиці у сюжеті Вікторії Бондар. Ви підходите біля реєстратури, показуєте рецепт, і вам дають тоді ліки. Інна Будовська працює сімейним лікарем 2,5 роки. Раз на тиждень вона виїжджає у 2 села, які за нею закріплені. А це 1800 пацієнтів, які уклали з Інною Будовською декларацію. За її словами, фельдшери у цих населених пунктах необхідні. У нас проблема трошки з фельдшерами, тому що фельдшера потрібні на селі, тому що не завжди сімейний лікар може виїхати вночі. Наприклад, навіть буває банальна якась ситуація така, що нам потрібно, щоб хворого оглянув фельдшер, бо не завжди потрібен лікар, там, якщо, наприклад, сказати, пити одну таблетку чи дві таблетки, просто прочитати навіть мій рецепт, то там потрібен фельдшер. У Летичівському районі працівників фельдшерсько-акушерських пунктів вистачає. Однак відсутнє фінансування на їхню зарплатню, каже головний лікар Летичівського центру первинної медико-санітарної допомоги Наталія Кухарук. За її словами, гроші на це мають відраховуватись із заробітної платні сімейного лікаря або ж з місцевого бюджету, якщо чиновники погодяться. Заробітною платньою ми вже, як фельдшера, ми вже трошечки хвилюємося. З нового року ми не знаємо, що очікувати і хто нам буде фінансувати нашу заробітну платню. Ми перетворилися в комунальне некомерційне підприємство. Маємо нове джерело фінансування від Національної служби здоров'я. Також залишилося ще від бюджетної установи фінансування по місцевому бюджету, по місцевих програмах. Фельдшера наші вийшли з реформи. Та селищний голова Летичівської об'єднаної територіальної громади каже, бюджет громади не має права фінансувати місцевих фельдшерів. Воно не вирішено як із медичної реформи до кінця, бо вони кажуть, а ми по законодавству не маємо права їх фінансувати. Ми можемо тільки їх дофінансовувати. Але цей рік, я вважаю, він буде перехідним, тому що вони тільки вступають в роботу сімейні лікарі, ми їх збережемо. Я маю на увазі фельдшерів.
На роботу Летичівського центру первинної медико-санітарної допомоги на 2018 рік фінансування було, каже головний бухгалтер Летичівського центру первинної медико-санітарної допомоги Людмила Возна. З місцевого бюджету Летичівської селищної ради на роботу Летичівського центру первинної медико-санітарної допомоги було виділено 3 мільйони 141 тисяча 800 гривень. 598 тисяч із цих грошей витратили на співфінансування будівництва Новоконстантинівської амбулаторії. Ще частину витратили на закупівлю автомобіля. За словами головного спеціаліста з організації та надання первинної медичної допомоги Департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації Ольги Трач, після медичної реформи гроші, які отримує сімейний лікар, перераховуються не лікарю, а на медзаклад, в якому він працює. У нас фінансування пішло, так звані гроші ходять за пацієнтами, і зараз ті кошти, які отримують сімейні лікарі по кількості підписаних декларацій, вони йдуть не особисто лікарю, вони йдуть безпосередньо на заклад, в якому працює лікар. Ті кошти, які надійшли за підписані декларації, вони не йдуть безпосередньо лікарю. Ці кошти йдуть в заклад. І далі вже в закладі вони розподіляються на фельдшерів, на молодший медичний персонал, на лікарів, на адмінчастину центру, ну, тобто на всі напрямки якби, роботи центру первинної медико-санітарної допомоги. Вікторія Бондар, Олександр Горішевський. Новини Поділля. Центр. 884 634 декларації сімейними лікарями на 21 грудня підписали у Хмельницькій області. Це 88,8% від загальної кількості населення. Про це повідомила головний спеціаліст Департаменту охорони здоров'я Хмельницької обласної державної адміністрації Ольга Трач. Лідерами по кількості підписаних декларацій в області являється Волочиський міський центр первинної медико-санітарної допомоги. В них 87% підписаних декларацій. Сатанівський селищний центр первинної медико-санітарної допомоги. У них 85,8% підписаних декларацій. Дерев'янський центр первинної медико-санітарної допомоги 78% декларацій. Практично на одному рівні з Полонським центром. Навіть в Полонському 78,9, ну, тобто майже 79%, а в Дерев'янському 78,7%. Шепетівський районний центр, у них 90%. За словами Ольги Трач, найменше декларацій підписали у Чорноострівській об'єднаній територіальній громаді Хмельницького району та Наркевицькому центрі первинної медико-санітарної допомоги Волочиського району. До кінця грудня хмельничани та гості міста можуть оглянути статуетку «Путь із золотими поросятами». Фігурка є експонатом місяця у Хмельницькому обласному краєзнавчому музеї. Про це повідомила заступник директора з наукової роботи закладу Тетяна Смолій. За її словами, обрали саме цю статуетку експонатом місяця через те, що символ 2019 року за східним календарем є жовта свиня. Виготовлена фігурка на німецькому заводі «Графенталь». Справа в тому, що виготовлена дана статуетка була на всесвітньо відомому заводі «Графенталь». Цей завод знаходиться в Німеччині і має більше як сторічну історію. Спеціалізується він на виготовленні статуеток різноманітних серій. І така досить велика серія була саме з маленькими хлопчиками Путті. Вони були дуже популярні на початку ХХ століття. І приємно, що у нас в нашій колекції нашого музею є саме така статуетка. Ми робили дослідження і за її клеймом, яке символізує таких орел з літерами СЦ, визначено, що вона була створена між 1935 по 45 роки. Тобто в цей рік виготовляли за таким клеймом. Тобто доволі давня і, можливо, в Україну вона потрапила, ну, напевне, можливо, як і трофей. Оперетта Йоганна Штрауса «Летюча миша» звучатиме в Хмельницькій обласній філармонії. Про це повідомив диригент-постановник музичного твору Тарас Мартиник. За його словами, до участі у постановці задіяні артисти Хмельницької обласної філармонії та запрошені солісти з інших міст. Опера «Летюча миша» відбудеться завтра, 27 грудня, о 18:30. Хочемо порадити глядачів саме цієї музики, бо тому що дуже часто, особливо в Європі, Йоганн Штраус трактується, ну, десь асоціюється, скоріше всього, з Новим роком, з новорічними святами. Дуже часто його виконують його твори, вони дуже такі доступні, легкі, розважальні, цікаві, приємні, малозвучні. І це в його цій виставі, цій опереті також це чується. Партії виконують це переважно всі наші солісти філармонії.
також артисти в ролі солістів, артисти хору «Козаків Поділля». Запрошений є соліст з Львівського оперного театру, опери та балету театру, і це князь Орловський. Це була остання інформація цього випуску. Побачимось!